Волонтерів, допомагав військовим, а згодом і сам пішов до лав ЗСУ. Так згадує про Сергія Панченка його колега та подруга Ольга Зелінська. Поки чоловік не став військовослужбовцем, 23 роки працював адвокатом. Був дуже порядним і чесним адвокатом, яких зараз дуже мало. Скажу так, для Сергія в першу чергу це була його честь. Честь всьому, в чому, за що б він не брався. Він професіонал, він має повагу в цьому місті серед колег. От щодо нього як друга, в нього було таке, така здатність, він от міг якось підтримати. І я наразі навіть не уявляю, що як я в подальшому, хто скаже мені ці слова, які я чула від нього, які дійсно мені завжди допомагали. Ольга Зелінська згадує, Сергій почав волонтерити з перших днів повномасштабного вторгнення. Годував військових та цивільних, шукав необхідні речі на фронт. Також чоловік організував виробництво плитоносок та самостійно займався їх пошиттям. Через кілька місяців Сергій долучився до лав тероборони та поєднував службу з волонтерством. До цього він навіть жодного разу не тримав автомату в руках. Він пішов в тероборону, вночі вони охороняли дитячі пологові будинки, а вранці він приходив і ми волонтерили. Мені казали, що в нього якась енергія, яка не закінчується. Коли вийшла пісня Гливнюка «Ой, у лузі червона калина», кожного ранку ми робили руханку, я її ніколи в житті не забуду. І він особисто керував цією руханкою, ця руханка допомагала в той час нам просто переживати ці страхи війни. За словами Ліни Дерев'янко, у січні 2023 року Сергій Панченко потрапив до лав ЗСУ. Він з початку війни, ми зразу розуміли, що він вибір свій зробив зразу. Для нього ця ситуація, вона, знаєте, була чорно-біла. Тобто він знав, де він має бути. На фронті Сергій мав позивний «Адвокат», був стрільцем-снайпером, розповідає його побратим Олександр. Каже, Сергій чудово стріляв та зарекомендував себе як професійний воїн, котрий виконує усі поставлені завдання. На самих початках саме його підрозділ, саме його взвод відіграв вирішальну роль в прориві запорізького напрямку. Я не побоюсь цього слова. Разом з командиром взводу вони вдвох взяли ворожі укріплення, ворожі траншеї і не дали ворогу жодного шансу. Загинув Сергій Панченко 6 вересня під селом Вербовим під час штурму позиції ворога, розповідає Олександр. Там був досить щільний вогонь, масштабний артобстріл, під яким він уже й загинув. Уже коли ми вже почали вже втримувати позиції, здійснювали маневр, то вже ми його змогли евакуювати через пару днів вже після того. Уже як ворог уже здав свої позиції, тільки тоді ми вже змогли доставити самого адвоката, його тіло, вже його родичів. Сергія Панченка поховали на кладовищі Святого Миколая. У нього залишилася дружина і троє синів. Єлизавета Баздирєва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.